на квартирнику молодих людей. Всі талановиті і давно хочуть поділитися своїми вміннями із іншими. І хоча атмосфера у музеї писанки домашня, але настрій у багатьох пригнічений, адже на дворі війна. І треба робити все, щоб захисники України мали б підтримку від тилу. Зізнається Дар'я Бабич. Вона відчуває це вже давно, бо її батько є військовим. А от Анастасія зізнається, що прийшла не лише, щоб допомогти військовим, але й відволіктися від проблем сьогодення. Дивитися, підтримати музикантів, також благодійний такий концерт. І якщо більше людей буде залучатись до такого, це може допомогти і відволікти також від різних справ, стресових ситуацій. Організаторки творчого заходу Олександра із Києва та Юлія з Волині. Це творчий вечір, квартирник, гроші з якого ми відправимо на допомогу полку Азов. Ми подумали, що зараз людям не вистачає якогось єднання і світла. Цим квартирником ми хочемо його показати, що насправді навіть в такі важкі і темні часи можна знаходити людей, можна знаходити натхнення та світло. Запросили ми місцевих жителів і також переселенців. В принципі, будь-кого, хто бажає до нас приєднатися, це захід для всіх. Ось виступати теж будуть люди, які тут живуть, переселенці, було дуже багато запитів, тому дійсно має бути дуже круте. Я вважаю, що такі заходи точно потрібні для того, щоб ми розуміли, що навіть в такі важкі часи ми маємо бути разом, маємо бути спільнотою, єднатися і якось давати тепло одне одному. Артисти один за одним змінювалися на імпровізованій сцені. Деякі із творів доводили їх та глядачів до сліз. Сердечко збентежене, дуже страшно, люди, щоб війна ця клята не пробила груди, щоб всіх рідних не дістала ця жахлива хвиля, щоб в країні мир був, дітвора раділа, бомби та ракети, щоб не гуркотіли, очі, щоб не бачили кровопролиття, і щасливими днями наповнилось життя. Такі творчі квартирники і надалі організовуватимуть у місті над Прутом, адже допомога потрібна всім військовим на фронті. З Коломи Іван Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».